Закарпаття здавна славиться гучною різдвяною колядою. Колядки є головним атрибутом, який робить різдвяне дійство свого роду унікальним та особливим явищем. За традицією, на Закарпатті колядують уже з середини грудня і аж до Водохреща. Така тривалість різдвяно-новорічного циклу є не випадковою. Адже Закарпаття – це багатонаціональний, а отже і багаторелігійний край. Напередодні Різдва вихованці Вилуцької школи мистецтв щороку долучаються до цієї чудової традиції. Віфлеємі новина, діва сина зродила, породила благодаті, непорочна діва мати Марія. Колядуючи, люди бажають один одному здоров'я, благополуччя та удачі. Цей старовинний звичай приносить радість як дітям, так і дорослим. Попри все, що відбувається в нашій Україні, ми маємо зберігати свої традиції, колядувати. Це наша культура і ми маємо її відстоювати. Ходити до кожного гості і колядувати, дарувати людям посмішки, радість і прославляти Ісуса Христа. Поки жива наша нація, житиме і щира українська коляда. Ми колядуємо, щоб підтримувати традиції. Наразі в нас така ситуація в Україні, але ми продовжуємо колядувати. Продовжуємо дарувати людям традиції, обряди, дарувати людям цю всю атмосферу Нового року, Різдва. Пройшовши випробування часом та обставинами, українська колядка досі не втратила своєї популярності та є скарбом нашого народу.